О, вуаля! Всім привіт! Я будую AI-платформу по пошуку шаблонів документів, будую її публічно з усіма проблемами і фіксами. У минулому відео я показував, як за допомогою тестів оцінити якість відповіді нашого асистента. Тести оцінювали, наскільки правильний запит від користувача, чи достатній він для пошуку відповідного шаблону. Також, чи потрібно взагалі викликати пошук, і чи якісна відповідь від самого семантичного пошуку. В тести також перевіряли, чи знаходяться ссылки на наші шаблони в нашій базі. Але я потім переглянув ще раз імплементацію курсору і побачив, що в логіці на продакшені перевірки цих URL-ів немає. Тобто це було зроблено тільки для тестів. Тому сьогодні ми це виправимо. Ми додамо цю перевірку. Ми будемо перевіряти не тільки, чи знаходяться ці ссылки в нашій базі даних, а також будемо перевіряти, чи ссылка знаходиться в одному тьорні чи в одному ході нашого агента. Тобто, коли користувач запитує нашого агента, чи є, наприклад, якийсь договір, і між запитом і відповіддю від нашого агента там може бути декілька викликів до моделі, до харнеса, і оце у нас називається один хід. І в рамках цього одного ходу ми будемо перевіряти, чи є ця ссылка у відповіді від пошуку, від тула. Як завжди, я підготував для цього промпт для курсору. Ось основний тайтл для цього промпту, що ми в рантаймі будемо намагатись робити валідацію слага. Тобто слаг це є наш лінк, який ссилається на конкретний шаблон в нашій базі даних. Якщо, наприклад, наша моделька згалюцинує і придумує цей слаг якби неіснуючий, і ми віддамо цей слаг користувачу, якого не існує, то користувач в результаті отримає 404, що є погано. І ми можемо на рівні коду перевірити, чи є в нас цей шаблончик в нашій базі даних. Віддаємо курсору наш промпт і чекаємо на відповідь. А ми можемо піти поки що попити чаю. Курсор працює, ми п'ємо чайок. Закінчив. Що він там наміняв? Давайте запитаємо, що він зробив. Так, що зроблено? Додано перевірку слагів лайв шляху асистента, щоб користувач не отримав. Добре, проблема. Асистент рекомендує шаблон за слаг. Але раніше перевірявся лише формат, а не те, чи існує в каталозі. Два шари валідації перед рендером. Каталог. Слаг має бути в актуальному списку шаблонів, а також слаг має бути в результатах tool-call цього тьорна. В принципі, це те, що я хотів зробити. Давайте перевіримо, чи у нас нічого не зламалось. Так, тут з минулого, мені здається, виклику. Давайте почистимо все. Я попросив шаблон для передачі прав на сайт. Подивимося, як він спрацює. Читаю ваші повідомлення. Помилки поки що немає. Шукаю базу, готую відповідь. Рекомендований шаблон. Договір відчуження виключних майнових прав на веб-сайт. Чому це саме цей? Передача виключних прав на веб-сайт. Можливо, вам також знадобиться ліцензійний договір. Давайте перевіримо, чи існують. О! А ось ми і попали.
А я знаю чому. Тому що шаблон прийшов україномовний, а лінк згенерований на англомовний. Так. От і бага. Хоча дивно, тут немає. А так от працює правильно. Чому він так спрацював? Слаг перевірений правильно, а от редирект спрацював неправильно. Це треба задебажити. Зараз його запитаємо. Що сталося? По факту у нас чат україномовний. Але коли я прийшов по редиректу на сторінку шаблону договору, сайт переключився на англійську мову. І, звичайно, цей URL не спрацював, тому що у нас слаги, URL, лінки для україномовного варіанту і для англомовного варіанту різні. Давайте зараз перевіримо. Так, бачите, от слаги різні. І це є проблема. Мені цікаво, чому він переключився на англійську. Курсор каже, що невідповідність локалі при побудові посилання на контракт. Зараз побачимо. Зараз, коли він пофіксить, ми спробуємо повторити такий же стан, таку ж помилку. Давайте одразу підготуємо наш чатик. Все очистимо. Такий самий стан, який був. Курсор закінчив і от дає пояснення, що слаг був валідний, те, що я й казав, але посилання збиралося не в тій локалі, ніж мова самого шаблону. Добре, давайте тепер перевіримо, наскільки коректно він перезібрав все. Ще раз зараз його запитаємо. Я йому просто написав, що мені потрібно передати права на сайт, і він, по ідеї, повинен зараз визначити. Тул він поки не викликав, для нього мій запит не явний, тобто розпливчатий. Якщо йому недостатньо інформації, тул він не викликає і просто намагається в мене уточнити додаткову інформацію, щоб сформувати правильний запит до семантичного пошуку. Ви шукаєте шаблон для передачі прав на сайт, це правильний напрямок, але мені потрібно уточнити деталі, щоб знайти найбільш підходящий документ. От я йому скажу, що я передаю авторські права, фізична особа, чи передаються також зобов'язання щодо підтримки. Без підтримки. Тепер він пішов уже в семантичний пошук і от знайшов той самий
шаблон. І зараз перевіримо, чи буде 404. От я тільки оце позабував позакривати. Тут я все почистив. І вуаля. 404 немає. Перевіримо ще це додатково. Так, тут також все гаразд. Все. Ми пофіксили. Сьогодні швидкий фікс, але дуже важливий, тому що коли користувачу Smart Assistant віддасть невалідне посилання на шаблон документу і сайт віддасть 404 помилку, це буде дуже-дуже погано. І я хотів все-таки це виправити, тому що так не повинно бути. Тому він і Smart Assistant, він має бути розумний. Якщо вам було цікаво, залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. Далі будемо розповідати, як ми будуємо нашу юридичну платформу на базі штучного інтелекту. На все добре.